Доброго дня. Ми продовжуємо розповідати про події середи 20 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Під час ліквідації пожежі в житловому будинку в Нетішині вогнеборці виявили тіло 55-річного чоловіка без ознак життя. Про це повідомив начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області Віталій Гриченюк. За його словами, вранці 20 лютого до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу від мешканців 9-поверхового будинку. Ймовірну причину загоряння квартири на 8-му поверсі з'ясовують фахівці. Марш героїв до Дня Героїв Небесної Сотні відбудеться за годину у Хмельницькому. Про це повідомляє начальник управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради Ірина Бачинська. За її словами, марш розпочнеться о 16-й годині поруч з пам'ятником Ангелу Скорботи. Учасники пройдуться вулицями Проскурівська, Подільська, Кам'янецька, Героїв Майдану до пам'ятника Героїв Небесної Сотні. Там відбудеться покладання квітів та панахида за загиблими учасниками Майдану. За словами Ірини Бачинської, у зв'язку з меморіальними заходами на центральних вулицях міста, де проходитиме колона, рух транспорту обмежить. Сьогодні у Хмельницькому покажуть монологи війни. У виставі про події російсько-української війни задіяні непрофесійні актори. Автор ідеї постановки – хмельничанин, доцент Київського національного університету культури і мистецтв Володимир Павловський каже, ідея народилася в Дніпрі завдяки його студенту, актору театру імені Тараса Шевченка, котрий брав участь у бойових діях на сході країни та був поранений. За словами Володимира Павловського, разом вони вирішили відтворити на сцені тему цінностей, які допоможуть людям пережити воєнні часи. Перша постановка монологів була у Дніпрі. У Хмельницькому вистава ставиться вперше. Я подумав, що це треба зробити тут. Це така патріотична проблема, яка йде від болі режисера. Це байдужість в суспільстві. Не всі живуть цією війною і цією бідою. Я вирішив тут поставити, в нашому Хмельницькому. Але це більш така масштабніша вже тема. Це будуть брати участь 5 воїнів і один волонтер. Прем'єра відбудеться у Хмельницькому міському будинку культури о 18-й годині. Вхід вільний. Учасники Майдану з Ярмолинець Андрій Шутяк, Олександр Ковалевський та Федір Принак розповідали школярам та студентам про події Революції Гідності своїх побратимів та героїв Небесної Сотні, яких знали особисто. А оскільки всі троє після подій на Майдані вступили в добровольчі батальйони, то розказали про війну на сході держави, військові дії і побут українських вояків на фронті. Організували зустріч працівники Центральної районної бібліотеки. За мною, якщо в полі згину, все віддам за любуненьку нашу Україну. Єднаймося, браття, цю лиху годину. Нехай ворог знає, ми за Україну. Це співає Максим Чайка, учень Ярмолинецького професійного ліцею, якому на час Революції Гідності було 11 років, як і Діані Гнатюк, учениці 10 класу Ярмолинецького НВК. Мені було лише 11 років, коли я пам'ятаю страх, як ми дивилися новини і думали, що буде далі. Дуже переживали, що буде далі в країні, як ми далі будемо жити. І були дуже страшні думки, і це справді було дуже важко. Переживали всі, і стільки людей вмерло, дуже великі втрати для України. Але все, що було зроблено, це, напевно, було зроблено на краще, і недаремно люди віддали своє життя. Бібліотекарка Людмила Корятник каже, ніхто з учасників Майдану з Ярмолинецького району не загинув. Всі повернулися до своїх родин живими. Про події на Інститутській у Києві та подальші події в столиці жінка дізналася з новин. Мені дуже було важко, тому що в мене також зростає 2 сини, і мені важко було дивитися, як помирають наші хлопці. Здавалося, що мирна акція була, а таке робили з нашими дітьми. Слухати учасників Майдану прийшли молоді люди, яким 15-17 років. І саме їм, які за рік-два стануть дорослими, каже учасник Майдану Олександр Ковалевський, треба розповідати правду про революцію і війну. Взагалі Майдан почала, молодь почала, студенти почали. Ми вже старші люди пішли після того, як молодь побили, стали. А взагалі-то це молодь, це рушійна сила любої країни, а в Україні тим паче має бути це рушійною силою. Молу душу нашу віддамо єдину за нашу землю священну Україну.
Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Викопати могилу на кладовищі Хмельницького стало дорожче. Вартість такої послуги відтепер може сягнути понад 2,5 тисячі гривень, каже начальник спеціалізованого комунального підприємства Хмельницької міської ритуальної служби Сергій Бортник. Раніше ця сума складала 1206 гривень. Він додає, за рік в середньому Хмельницькому ховають 2 тисячі людей. Викопати могилу займає 4 години, залежно від складності ґрунту, розповідає Юрій. Чоловік працює копальником могил на кладовищі Шаровечка вже 11 років. Каже, взимку доводиться копати яму по 5-6 годин. Юрій копає мінімум одну могилу, іноді 2-3. Різні ґрунти є, це дуже тяжелі. Різні ґрунти є. Є дуже складні ґрунти, тобто своя специфіка роботи. Коли є якісь великі труднощі, мерзлота велика, то хтось виходить на допомогу. Все залежить від того, на яку годину призначені похорони. Адже мерзлий ґрунт потрібно відбійником збити. У нас є для цього техніка. Скажу одне, ще жодні похорони не зірвали. Останнім часом частіше використовують новий метод копання ям для поховання – механізований, який майже вдвічі дешевший за ручний і в середньому становить 500 гривень за стандартну яму, каже начальник спеціалізованого комунального підприємства Хмельницька міська ритуальна служба Сергій Бортник. Такий вид копання використовують на нових кладовищах. Аби здешевити поховання, комунальна служба пропонує ще й соціальні труни власного виробництва, ціна якої в середньому – 1200 гривень. Дерева, які ми вирізаємо на кладовищах, ми їх розпускаємо на дошки, і з тих же дошок ми виготовляємо домовини та хрести, які є соціальними, як ми їх називаємо. Ціна в середньому коливається, найдешевша домовина від 450 гривень, це домовина соціальна, і найдорожча домовина з тих, що ми виготовляємо, це близько 1500 гривень. Ціна на послугу катафалка комунального підприємства не змінювалася і становить в середньому 600 гривень, розповідає начальник ритуальної служби Сергій Бортник. За його словами, підприємство поступово відмовляється від штучних вінків та квітів. З цієї весни ми вже купили теплицю і плануємо теж починати вирощувати живі квіти, які от будемо продавати для населення. Я думаю, це буде роза, хризантема, гвоздика. Будь-який житель обласного центру може розраховувати на допомогу на поховання, навіть якщо ніде не працював і не отримував пенсію. В обласному центрі такі виплати нараховує управління праці та соціального захисту населення. Перша – за кошти міського бюджету. Сума становить 1220 гривень, каже перший заступник начальника управління Людмила Погорілець. На таку виплату мають особи, які не перебувають на обліку в центрі зайнятості, які не є підприємцями, не працюють і не є пенсіонерами. Людина може звернутися за померлого на протязі 6 місяців від дня смерті даної особи. Другий вид виплати – це виплата за кошти обласного бюджету, це виплата інвалідам війни і учасникам бойових дій. Виплата складає 1410 гривень. Отримати соціальну виплату на поховання можна протягом календарного місяця після моменту звернення. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Хмельничанка Марина Бех-Романчук здобула золоту медаль у стрибках у довжину на чемпіонаті у приміщенні Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій у Туреччині. Її тренер Вадим Крушинський повідомив, Марина на змаганнях у Стамбулі стрибнула у першій спробі на 6 метрів 49 сантиметрів. І цей результат був переможним. Та спортсменка продовжила змагання і в шостій спробі стрибнула на 6 метрів 76 сантиметрів. Загалом легкоатлети України на чемпіонаті Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій вибороли 7 медалей – 4 золотих та 3 срібних. Сьогодні до 21-ї години на всіх телеканалах Суспільного триватиме спеціальний ефір до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні, а інформаційні випуски змінять час свого виходу в ефір. Упродовж цього дня безперервна реклама на суспільних телеканалах «UA1», «UA-Культура», «UA-Крим», а також в ефірі всіх телеканалів регіональних філій Суспільного, в тому числі «Поділля Центр», виходитимуть студійні програми та включення із регіонів, столичних пам'ятних місць та за кордону, прямі трансляції, офіційних заходів та документальні стрічки про трагічні дні 2014 року. Лише цього дня, під час проведення 12-годинного спецпроекту «День пам'яті Героїв Небесної Сотні», інформаційні випуски на нашому каналі змінять звичайний час свого виходу та з'являться в прямому ефірі о 21-й годині. На цьому ми з вами прощаємося. До побачення.